народження грому та сталеві традиції. Привіт усім любителям справжнього заліза. Сьогодні ми зануримося у світ, де об'єм має значення, а звук вихлопу здатний викликати мурашки по шкірі. Ми поговоримо про 8 циліндрів, які змінили історію, легендарні американські та витончені європейські V8. Витоки американської сили. Історія американських V8 – це історія про доступну потужність. Хоча перші двигуни такої конфігурації з'явилися ще на початку ХХ століття, справжня революція відбулася у 1932 році. Саме тоді Генрі Форд представив свій знаменитий Flathead, перший масовий та недорогий V8. До цього такі мотори були розкішшю для багатіїв, але Форд дав кожному американцю можливість відчути тягу 8 циліндрів під педалю газу. Унікальна конструкція, нижній вал проти всіх. Головна фішка класичних американських двигунів – це конструкція push-rod. Це коли розподільчий вал знаходиться в блоці циліндрів, а не в головці. Це робить двигун компактнішим і неймовірно надійним. Поки європейці вигадували складні системи, американці робили ставку на простоту і величезний робочий об'єм. Цікавий факт – легендарний двигун Chevrolet Small Block, який з'явився у 1955 році, випускається в різних модифікаціях уже понад 70 років. Це справжній рекорд витривалості в автомобільному світі. Філософія масел-кару. Чому американські V8 звучать так низько і грубо? Усе через так званий кросплейн колінчастий вал. Порядок роботи циліндрів створює той самий нерівномірний, булькаючий звук, який ми називаємо американським бурчанням. Для американця V8 це не просто мотор, це символ свободи, дешевого бензину та нескінченних шосе. Тут не женуться за високими обертами, тут цінують крутний момент, який вдавлює тебе в крісло вже з самого старту. Європейська аристократія та високі оберти. Якщо американський V8 – це важкий молот, то європейський – це гострий хірургічний скальпель. Поки в Детройті нарощували об'єм, у Європі інженери боролися за кожну кінську силу через технології та оберти. Філософія швидкості. Європейська школа V8 народилася на гоночних трасах. Такі бренди, як Ferrari, Maserati та Alfa Romeo, ніколи не прагнули зробити двигун для мільйонів. Їхньою метою була перемога в Лемані або Формулі 1. Головна відмінність тут – використання флетплейн або плоского колінчастого вала. Саме тому італійські суперкари не бурчать, як американські пікапи, а кричать на високих нотах, немов гоночні боліди. Німецький порядок, Mercedes та BMW. Окремо стоять німці. Компанія Mercedes-Benz довела, що V8 може бути не лише потужним, а й неймовірно комфортним. Їхні легендарні двигуни серії М119 або сучасні 4-літрові бітурбо – це поєднання шаленої тяги та німецької точності. BMW пішли ще далі, створивши у 90-х роках двигун М60, який став еталоном плавності роботи. Європейці першими почали масово використовувати по 2 розподільчі вали в кожній голівці блоку, систему DOG, що дозволяло двигуну дихати набагато краще на швидкостях понад 200 км на годину. Унікальний факт про компактність. Чи знаєте ви, що британці з компанії Lotus розробили один із найлегших V8 у світі? Їхній двигун 918 важив лише 170 кг разом із турбінами. Для порівняння, класичний американський чавунний монстр міг важити понад 300 кг. Європа завжди ставила на легкість і баланс, щоб автомобіль міг ідеально входити в круті повороти альпійських серпантинів. Битва технологій, атмосферники проти турбо. Зараз ми підійшли до найцікавішого моменту нашого технічного батлу. Що краще, величезний об'єм, який дихає сам, чи компактний мотор, який розганяють величезні турбіни? Кубічні дюйми проти тиску. В Америці десятиліттями панувало правило «ніщо не замінить робочий об'єм». Коли у тебе під капотом 7 літрів, тобі не потрібні складні системи, щоб швидко розігнати важку машину. Це давало неймовірний ресурс.
Такі двигуни могли проходити 500 тисяч або навіть 1 мільйон кілометрів без капітального ремонту. Європейці ж пішли іншим шляхом через високі податки на об'єм двигуна та дорогий бензин. Вони навчилися знімати ту саму потужність з 3 або 4 літрів, використовуючи турбонагнітачі. Революція від Bentley та Audi. Мало хто знає, але саме європейці довели використання подвійного турбонаддуву на V8 до ідеалу. Компанія Bentley зі своїм легендарним мотором 6,75 літра випускала один і той самий блок понад 60 років, постійно модернізуючи його турбінами. А компанія Audi здивувала світ системою Hot-V, де турбіни встановлені прямо в розвалі блоку циліндрів. Це дозволило прибрати так звану турбояму і зробити відгук на педаль газу миттєвим, як у гоночних машин. Надійність проти ефективності. Головний мінус американських олдскульних V8 – це їхня прожарливість. Вони перетворюють бензин на звук і тепло з дуже низьким коефіцієнтом корисної дії. Європейські V8 набагато ефективніші, вони легші та технологічніші, але їхнє обслуговування може коштувати як невеликий літак. Одна помилка в налаштуванні складної електроніки або датчиків, і ваш німецький шедевр перетворюється на дорогу нерухомість. Цікавий факт, американський двигун LS від General Motors став настільки популярним через свою простоту, що його зараз встановлюють у все підряд, від японських дріфткарів до європейських спорткарів. Це справжній автомат Калашникова у світі двигунів. Захід титанів та фінальний вердикт. Ми пройшли довгий шлях від перших сталевих блоків Генрі Форда до високотехнологічних шедеврів сучасності. Але сьогодні епоха V8 опинилася під загрозою. Екологічні норми та перехід на електрику змушують виробників відмовлятися від цих легендарних моторів. Майбутнє, яке вже настало. Навіть американські ікони здаються. Компанія Dodge офіційно зняла з виробництва свої знамениті двигуни Hemi, замінивши їх на рядні шістки з турбінами. В Європі ситуація ще суворіша. Mercedes-AMG вже почав ставити на свої топові седани 4-циліндрові гібриди замість звичних вісімок. Це викликає сум у справжніх фанатів, адже жоден динамік у салоні не зможе імітувати справжню вібрацію та чесний голос великого двигуна. Хто ж переміг у цій битві? Відповідь залежить від того, що ви шукаєте. Якщо вам потрібен двигун, який переживе апокаліпсис, який можна полагодити в гаражі за допомогою молотка та ключа на 13, ваш вибір – американський пушрод. Це символ надійності та грубої сили. Якщо ж ви прагнете ідеальної керованості, хочете відчувати кожен оберт колінчастого вала на 10 тисячах обертів і цінуєте інженерну витонченість, тоді європейська школа не має рівних. Легенда, що не помре. Попри все, V8 залишиться в історії як вершина автомобільної еволюції внутрішнього згоряння. Це був золотий час, коли інженери не були обмежені лише цифрами витрати пального, а мали змогу створювати характери. Сьогодні ці машини стають об'єктами колекціонування. Американський Shelby Mustang, Chevrolet Corvette, європейський BMW M5 з мотором S62 або вогняні Ferrari 45-8 – усі вони вже вписали свої імена золотими літерами в історію. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Пам'ятайте, циліндрів багато не буває, а звук справжньої вісімки – це найкраща музика для тих, у кого в жилах замість крові тече високооктановий бензин. До нових зустрічей на дорогах історії.